Що це? Дивіться. Людське поселення. Ні-ні, я про це. Не звертай уваги, друже. Від них самі тільки клопоти. Одну хвилиночку. Я такого ще не бачив. Ну, тепер побачив. Ходімо вже. Я зараз прийду. Лише роздивлюся. Мауглі, не раджу тобі. А, Балу, нехай подивиться трохи. Тато десь на полюванні, мама варить смакоту, воду з річечки от з бані, в дім ношу я і росту. Я росту, воду з річечки у спані, в дім ношу я і росту. Коси заплету, і воду хай несе от збані, всім зварю я смакоту. Хай воду в дім несе от збані, всім зварю я смакоту. Вона зробила це навмисно. Звичайно. Маулі, вертайся, вертайся. Іди, іди.